Доброго ранку, всім привіт. Я Дмитро Суслов, керівник та співзасновник YouSpace. І в етері наша команда зі мною ще Спартак Польщук, співзасновник та директор з продукту. Спартак, привіт! Радий тебе бачити. Привіт, я тебе Радий теж. тебе бачити, як і всіх наших гостей, яких сьогодні в такому камерному оточенні. Ми сьогодні будемо розповідати про наш продукт. Поки ви збираєтесь, скажу, що цей вебінар, як завжди, записується, і кожен з вас вже за кілька годин отримає лист з посиланням на цей етер. До речі, можете підписатися, відсканувавши QR-код. Можете підписатися на всі наші соціальні мережі, на всі наші аккаунти, і YouTube, і Instagram. Ми там розповідаємо про продукт, про команду, про наші новинки. Обов'язково клікайте, обов'язково підписуйтесь на нас. А поки я ще буду говорити, можете поставити плюсики, щоб ми бачили, що ви нас добре чуєте, що ви нас бачите і що ви готові давати зворотній зв'язок. Отже. YouSpace– це онлайн-сервіс. Єдиний робочий простір для впорядкування внутрішніх процесів компанії, малого та середнього бізнесу. Це комунікація, це спільна робота, це CRM і насправді багато ще функцій у нас з'явилося. Все в єдиному цифровому просторі. Але не тільки. Бо з самого початку ми замислили створити YouSpace продуктом, який одночасно в таких трьох станах перебуває. Ну, по-перше, це дійсно готовий онлайн-сервіс, який з приємним інтерфейсом, зрозумілим та можливостями професійних продуктів. Він зрозумілий для налаштування та простий використання для більшості користувачів. По-друге, це потужний конструктор, який дозволяє створювати будь-які сутності, будь-які автоматизації, яких немає в продукті за умовчанням. Наші розумні об'єкти, про які ми, до речі, говорили минулого разу, у поєднанні з умовними діями, про які ми поговоримо цього разу, та з існуючими інструментами, це потужний коктейль для реалізації величезної кількості запитів від вас, наших користувачів. Так, це той самий ноу-код, який дозволяє просто створювати складні речі. Ну і нарешті, третє, YouSpace– це сучасна технологічна платформа, яка дозволяє розробникам вимагати набагато більшого від продукту. Власні застосунки, модулі інтеграції, все це можна створювати на відкритому API YouSpace. Розробники, звісно, оцінять такі можливості нашого продукту. Насправді, раніше на вебінарах тепер усе ясно. Ми постійно говорили про наш продукт і презентували новинки нашого продукту. Ми трохи змінили цей формат. Тепер ми обираємо якийсь один блок, одну якусь велику функцію в продукті і детально розбираємо на цьому заході. От минулого разу ми говорили про розумні об'єкти, як я вже сьогодні згадував. А сьогодні дійшла черга до умовних дій і інших інструментів автоматизації. Отже, саме час запросити Спартака до етеру. Спартак Поліщук, директор з продукту YouSpace. Сьогодні поговоримо про умовні дії, про дуже такий класний, цікавий, простий і водночас сповнений можливостей інструмент для автоматизації процесів, як таких дуже елементарних і простих, так і більш складніших. І сьогодні розберемо кілька цікавих прикладів, які підготував спеціально для сьогоднішнього вебінару. І дійсно, ми Отож. побудуємо цей вебінар таким чином, що спочатку Спартак вводну інформацію дасть, що таке цей інструмент, що він дає, які процеси в принципі можна охопити цим інструментом. Потім будуть дійсно кілька реальних кейсів або сценаріїв використання цього інструменту. Ну а потім, звісно, будуть відповіді на ваші запитання. Запитання ставте або в блоці Q&A, або просто в чаті. Ми все бачимо. Ми будемо вам відповідати, коли закінчимо наприкінці нашого етеру. Отже, Спартак, віддаю тобі екран. Дякую. Так, надсилаю традиційно запит на шеринг екрану. І зараз розпочнемо і подивимося, дійсно познайомимося з базою, і далі вже будемо розширювати наші знання по розумним об'єктам. Так, ділюся.
Ділюся екраном, має бути вже все видно. Отже, поїхали. Умовні дії у нас ви можете знайти в лівому меню в секції автоматизація. Це у нас перший пункт, і відповідно тут ви будете бачити перелік всіх ваших умовних дій, які ви налаштували, або ваші колеги їх налаштували. Це такий перелік з назвою, описом, інформацією, коли ким створено, а також статусом цієї умовної дії, які є безумовно дуже важлива інформація, тому що активна умовна дія означає, що вона просто зараз знаходиться в статусі очікування тих чи інших речей для того, щоб спрацювати. Або ж якщо вона не активна, то відповідно нічого із того, що ви в ній налаштували, не буде відбуватися в просторі. Давайте спробуємо створити умовну дію, подивитися, що тут у нас знаходиться всередині, взагалі, який доступний вам інструментарій перед тим, як ми перейдемо, розберемо вже готові налаштовані кейси для знайомства з можливостями умовних дій і трошки такого розвитку фантазія, куди можна порухатися з використанням цих умовних дій цього інструменту. Отже, звісно, є базова інформація, де ви вказуєте назву вашої умовної дії, і ви вказуєте опис цієї умовної дії. Я особисто рекомендую зазвичай вказувати все ж таки опис умовної дії, навіть якщо ви думаєте, що все досить очевидно, тому що цим може скористатися хтось із ваших колег, зайти і подивитися, і з назви не завжди зрозуміло буде, що воно виконує, тому, в принципі, користуйтеся і назвою, і описом, щоб навіть собі через півроку не забути, що ви цієї умовної дії хотіли зробити. Особливо, якщо вона використовує такий класний інструмент, про який ми пізніше поговоримо, як виконання вебхуку. Отже, окрім цього, справа є такий тумблер активування після збереження, він за умовчанням включений, тобто умовна дія після збереження, після створення буде автоматично активною, проте, якщо ви створюєте умовну дію наперед трошки, заздалегідь, ви можете, звісно, її спочатку деактивувати, щоб нічого не відбулося. Якщо ви, наприклад, працюєте зі створенням умовної дії під час робочого дня, наприклад, менеджери ваші працюють, ви не хочете, щоб щось із цього відбувалося, поки вони працюють, перед тим, як ви це потестуєте, тому ви створюєте, виключаєте цей тумблер і вже по завершенню, наприклад, робочого дня перевіряєте, чи все добре з цією умовною дією. Що у нас далі? Де саме, власне, знаходиться сама логіка і самі налаштування? Це у нас три пункти в, скажімо так, тілі цієї умовної дії, цієї автоматизації. Перше – це тригер. Власне, у нас з цього починається активний пунктик. У нас ми маємо тут визначити об'єкт події, тобто на що ми хочемо реагувати, на яку із сутностей наша автоматизація повинна спрацьовувати. Тут у нас доступні, звісно ж, всі стандартні сутності CRM, справи, завдання, коментарі і дописи, а також всі розумні об'єкти. Ті, хто з вас був минулого вебінару, бачили, у нас були на просторі такі розумні об'єкти, як відпустки, видача готівки і замовлення на закупівлю, які ми створили. Отже, вони у нас тут також доступні для автоматизації, тобто, в принципі, всі розумні об'єкти, які ви будете створювати під ті чи інші потреби, вони також, власне, можуть бути автоматизовані за допомогою мовних дій. Коли ми обрали об'єкт події, який нас цікавий, далі ми обираємо подію. Власне, що саме повинно відбутися з цим об'єктом, з цим лідом в даному випадку, який ми вибрали, щоб автоматизація запустилася, просто відбувся старт. Отже, є у нас створення, є зміна. Зміна – це зміна будь-якого поля. От все, що знаходиться якщо ми говоримо про CRM-сутності, все, що знаходиться в лівій частині картки тієї чи іншої сутності. Може бути видалення сутності, а також для тих сутностей, які підтримують воронки, напрямки, у нас є додаткова подія, це змінний етап. Тобто вона буде ігнорувати всі абсолютно зміни, які відбуваються зліва в полях, наприклад, змінилася сума, змінилось джерело тощо, проте буде реагувати саме на зміну етапа по воронці. І далі ми можемо ставити додаткові умови фільтрації, якщо нам потрібно, щоб ця умовна дія працювала лише з конкретними лідами. Ми, наприклад, хочемо, щоб нас, наприклад, цікавить лише конкретний етап, наприклад, в роботі. Тобто, як буде працювати логіка? Лід змінює етап,
Далі перевіряється умова, чи етап зараз в роботі. Якщо так, ми потім рухаємося далі до третього кроку, власне, дії, які можуть далі виконуватись. Тут ми, звісно, можемо додати не одну умову, тобто, якщо нам треба крос-умови якісь додати, ми можемо також додати, що джерело, наприклад, дзвінок. Тобто для тих лідів, які мають джерело дзвінок і знаходяться в статусі в роботі, ця автоматизація виконається. Для всіх інших вона, відповідно, працювати не буде. І далі ми можемо призначити різні дії, а також додати очікування. Наприклад, якщо ми хочемо спершу почекати, умовно, давайте скажемо 5 хвилин, ми можемо це налаштувати. Або ми хочемо почекати до конкретної дати. Наприклад, ми це теж можемо налаштувати і обрати або статичну дату, або навіть підставити якусь дату із нашої сутності. Де це може бути корисно? Наприклад, у вас в формі того ж самого, наприклад, ліда. Є якесь поле, наприклад, я не знаю, там дата чогось, дата івенту. І ви, відповідно, виставляєте почекати до дати івенту і щось далі потім зробити. Ну, або просто почекати якийсь період. І далі, звісно, ми можемо зробити одну із 4 дій, точніше так, вибрати одну із 4 категорій дій, в якій розкриваються вже далі свої речі. Якщо ми обираємо створити, тут у нас насправді є створення цілої низки об'єктів. Ми, звісно, можемо створити, знову ж таки, як всі стандартні сутності CRM, плюс справи, плюс завдання, плюс коментарі. А також можемо відправити лист по емейлу і, звісно ж, створити розумні об'єкти. Вони у нас також тут підтримуються обов'язково. Відповідно, як це працює, ми вказуємо якусь назву. У нас от є, наприклад, за умовчанням назви відповідальні, як 2 таких обов'язкових поля для створення сутності. І далі ми можемо додати ще решту полів, які нас цікавлять. Можемо вказати якісь там соцмережі, телефон, будь-що, власне, будь-що, що вам потрібно, ви можете тут вказати, і, відповідно, у нас відпрацює ця умовна дія таким чином. Коли лід створено там, коли лід змінено етап, і етап цей в роботі, і плюс джерело в нього дзвінок, за 5 хвилин у нас створиться новий, наприклад, лід. Хоча це безглуздий сценарій, наприклад, логічніше створити справу. Це вже більш має сенс, і ми якраз на такий зараз і подивимось. І так далі можна налаштовувати різні ланцюжки через очікування, через ще якісь речі. І створювати, наприклад, ряд об'єктів. Також, звісно, можна змінювати поля в існуючих сутностях. Самий популярний сценарій це, звісно ж, змінити щось в існуючій сутності. Для цього ми, наприклад, обираємо у нас, ви можете побачити, що у нас перша виділена одразу сутність це лід, тому що у нас, власне, автоматизація працює з цим лідом. І далі ми вказуємо в ID сутності, ID теж перше поле, щоб було все дуже максимально зрозуміло, з якою сутністю ми працюємо. І далі ми вже можемо змінювати що завгодно. Можемо перемкнути йому етап, можемо йому змінити ім'я, або що, тобто зробити вже якісь свої додаткові зміни над цим лідом. Або ж можемо поратися і, наприклад, змінити щось іще. Наприклад, можемо обрати контакт, в ID вказати уже відповідно, наприклад, ID контактів, і далі рухатися зі змінами цих контактів. Загалом дуже раджу подивитися на всі можливості, поклацати їх самим. Звісно, також подивитися, наприклад, в документації, але сьогодні ми не для цього, не тільки для цього, власне. Сьогодні ми подивимося на готові приклади, що можна з цим робити. І приклади я спеціально спробував зробити дуже різнопрофільні, при цьому якомога менше отаких багатопослідовних дій, щоб вас не заплутувати. Тобто сьогодні у нас буде цілих 15 умовних дій для прикладів різного використання, від самого елементарного до дещо складнішого. І ми, власне, на них подивимося, що можна далі робити з умовними діями. Отож, поїхали дивитися вже на реальні приклади, що можна робити, як, власне, можуть налаштовуватись ці умовні дії і як вони можуть виглядати. Отже, перша у нас умовна дія – це просто звичайна справа обробити угоду.
Власне, в неї зазначили тригер угода, подія створено, жодних умов не стоїть. Тобто ми для будь-якої створеної угоди виконуємо цю дію, і вона створює у нас справу. В неї є назва, є відповідальний, значить, початок, кінець, пріоритет, опис. І також зверніть увагу, вказана прив'язка до угоди. Якщо ви хочете, щоб ця справа була і знаходилась в картці угоди, важливий нюанс, який є не зовсім очевидним. Знаю це, власне, із деяких запитів, треба, власне, додати такі зв'язки. Якщо ви хочете, щоб, наприклад, також ця справа була прив'язана до контакту і компаній, які пов'язані з угодою, то ми розширяємо нашу мовну дію наступним чином. Ми обираємо контакти і компанії, і тут, власне, обираємо з наших контактів, вказуємо, наприклад, ID сутності, і з компаній теж ID сутності. Спеціально залишив, щоб просто показати і пояснити цю історію з прив'язками, щоб справа була не просто в розділі справ, а також відображалася ще в картках відповідних сутностей. Також відповідального ви можете зі статичного значення замінити на динамічне значення. Наприклад, вказати, що нас цікавить відповідальний саме за угоду. Тобто ми за справу будемо призначати відповідального за угоду, а не просто статично якогось користувача. Отже, є у нас така умовна дія. Зміни ми в ній, наприклад, зберегли. І давайте переключимося зараз на угоди і подивимося, власне, як це працює. Для цього ми створимо нову угоду. Скажемо, що це у нас, давайте тепер усе ясно назвемо цю угоду. Можемо, в принципі, прикріплювати якісь контакти, створювати, можемо цього не робити, тому що нас це наразі не дуже цікавить. І щоб не витрачати час, то не будемо це робити, пропустимо. Отож, ми створили нашу угоду, оновлюємо сторінку, тому що автоматизації треба там секунда на якесь виконання. І, власне, ось тепер ми бачимо, що у нас запланована наша справа «Обробіть нову угоду». Власне, все, є у нас ця справа, ми можемо її виконати. В неї є термін, коли треба зробити. У нас зараз 11:17 на годиннику. Відповідно, справа за 5 хвилин це 11:22 має, да, і в 37 вона має закінчитися по плану. Тобто вона у нас буде так відображена в календарі. Дуже простий сценарій, дуже легко його, власне, налаштувати і використовувати, проте він дає можливість додаткового контролю над входженням нових, наприклад, лідів, нових угод, ще чогось, для того, щоб, власне, була така ще додаткова точка контролю, додаткове сповіщення. Якщо інтегрований, наприклад, Google календар зі справами підключений, то у людини також ще й в календарі з'являється відповідна подія, і там ще є додаткові нотифікації від календаря. Тому ніби така дуже маленька автоматизація, дуже простенька, але насправді розширює дуже сильно такий, є англійський термін visibility, тобто таку видимість цієї нової угоди або нового ліда для вашого менеджера. Так, я Отже, зараз згадав, що ми самі використовуємо цей перший же сценарій, тому що у нас наші заявки на впровадження, які заповнюють ви, наші клієнти, яких ми отримуємо по кілька штук на день. Ми отримуємо їх, і так зроблено, що коли з'являється таке нове звернення, на мене ставиться справа, що мені треба піти обробити. Воно показується, я йду в цю заявку, роздивляюся, що саме потрібно, і далі або ми просто консультуємо такого клієнта за таким зверненням, або одразу передаємо нашим партнерам на впровадження. Дуже просто зробити, але воно економить час і дозволяє не прогавити звернення, якщо воно важливе для вас. саме так, саме так. Дякую. А Дмитро, підкажи ще, поки ти з нами, якщо я перемикаюсь між вкладками, ти бачиш, як я перемикаюсь між угодою і умовними діями? Чи видно Так, тільки угоду зараз? зараз умовна дія. Все, супер. Дякую. Тоді зроблю так, от, щоб було у нас в двох вкладках, бо далі будемо взаємодіяти якраз із ними. Отже, розглянемо приклад другої умовної дії. Вона у нас досить схожа. У нас тут трошки інший тригер. Це, власне, угода змінила етап на якийсь конкретний етап. В даному випадку зв'язок встановлений, стандартний етап нашої воронки продажів. І тут створюється нова справа, яка називається там «Оновіть курси валют». Отже, давайте ми, наприклад, завершимо цю справу, змінимо наш етап на зв'язок встановлено, оновимо повторно нашу угоду
І побачимо, що у нас є власне нова справа: оновіть курси валют з додатковим описом. Значить, що треба зробити для оновлення курсів валют. До цього ми повернемося в самому кінці вебінару. Давайте для затравки я вам просто покажу, як це працює в угоді. У вас, можливо, буде час подумати і поздогадуватися, як це налаштовано в умовних діях. Як це працює на практиці, щоб ми могли завершити цю справу і, власне, перейти до наступного прикладу. У нас тут є таке поле цікаве: отримати курси валют. Ми в ньому ставимо позначку, що да, нас це цікавить. Ставимо галочку, оновлюємо знов картку угоди і бачимо, що у нас тут з'явилися різні курси валют: євро, долар, купівля і продаж, просто від натискання однієї галочки. Отже, причому це насправді актуальні курси на сьогоднішній день, тобто вони там не вигадані якісь. Ми наприкінці розглянемо це як один із сценаріїв використання умовних дій у зв'язку із вже зовнішніми якимись сервісами. В даному випадку це API одного з банків, який видає курси валют додатково. Отже, ми це зробили, у нас є ця справа, ми її готові виконати, але перед цим давайте розглянемо ще одну умовну дію, яка у нас, власне, відпрацює далі. Це у нас третя умовна дія, теж зі справою, там повідомити клієнту, наприклад, про актуальний курс, але в неї вже абсолютно інший тригер. Зверніть увагу, у нас тут об'єктом події виступає справа, а подія її зміна. Статус у нас виконано і назва «Оновіть курси валют». Тобто, що це означає? Що ця умовна дія спрацює тільки по завершенню справи, яка називається «Оновіть курси валют». Власне, цієї справи. Коли ми ставимо справи якісь автоматично, робимо це умовними діями, ми завжди задаємо там якісь назви. І якщо ми задаємо ці назви, власне, ось таким чином, статично, просто як «Оновіть курси валют», то у нас з'являється можливість реагувати на них і робити щось саме по їх конкретному завершенню. І таким чином будувати якісь подальші ланцюжки. В даному випадку у нас має створитися наступна справа: повідомте клієнта про нові курси там зі своїми якимись додатковими полями. Отже, давайте подивимося. Ми можемо там порухати угоду по ще якимось етапам, оновити сторінку, щоб переконатися, що нічого тут іншого не відбулося, тобто справа як була, так і була, все залишається. Проте, як тільки ми виконаємо справу «Оновіть курси валют» і оновимо нашу сторінку, ми побачимо, що у нас з'явилася нова справа «Повідомте клієнта про нові курси». Тобто, якщо ваші процеси передбачають, що у вас за одною справою має стояти інша справа, відповідно, це можна реалізувати таким теж нехитрим способом, проте насправді не самим очевидним, наскільки я знаю. Отже, такі у нас три простих приклади. Це така дуже простенька у нас автоматизація по справам разом з угодами. Власне, поки що рухаємося далі. Теж до досить простих сценаріїв, проте в іншій давайте сутності це подивимося. Попрацюємо трошки із завданнями. І четверта умовна дія, яку я хочу розглянути, це, власне, теж, до речі, один із робочих кейсів. Ми його, власне, у себе практикуємо регулярно, і щойно умовні дії вийшли. Ми одразу першу умовну дію, яку налаштували, це була саме така умовна дія. Вона у нас реагує на зміну завдання. Коли завдання знаходиться в певній групі і переходить в певний етап, ми додаємо деяких людей співвиконавцями. В нашому випадку це команду тестувальників, для того, щоб вони забрали завдання на тестування, протестували його і дали свій вердикт щодо можливості випуску цього чи іншого оновлення. Отже, давайте ми перейдемо в розділ завдання. І тут у нас... ні, давайте не так. Давайте ми перейдемо в розділ групи, відкриємо групу розробка, і давайте тут створимо якесь нове завдання. Традиційно давайте його назвемо «Тепер усе ясно», щоб швидко. Нічого задавати тут не будемо, нас це не дуже турбує, ми тільки бачимо, що у нас я є відповідальним за це завдання, і у нас нікого немає в співвиконавцях. І тепер у нас є два
два способи змінити етап в групі. Нагадаю, у нас є такий інструмент в самій задачі, де ми можемо це зробити. Або ж ми можемо змінити власне на канбан-дошці. Як це кому зрозуміло? Давайте для візуальної наглядності змінимо, наприклад, на етап зробити, перевіримо, чи нічого не змінилось. Бачимо, що нічого. Можемо звідси змінити на етап в роботі. Побачимо, що у нас теж нічого не змінилось. Оновимо сторінку теж, якби, щоб напевно, да? Все, нічого немає. Проте, щойно ми змінимо на етап тестування. У нас додасться співвиконавці мій другий аккаунт. Тобто, таким чином можна використовувати теж автоматизації і умовні дії для того, щоб якось реагувати на конкретні етапи канбану завдань. Тобто у вас на кожному етапі щось може відбуватися, і, власне, ми це використовуємо. У нас є ось такі процеси, коли нам потрібно додати тестувальників, коли нам треба додати нашу райтерку з документації, щоб вона перевірила всю термінологію, чи правильно все стоїть. От у нас на певних етапах ці люди підключаються до завдання, а до тих пір не приймають в ньому участі і не отримують зайвих сповіщень, не мають великого стосику завдань, які їм не потрібні, а включаються саме в той момент, коли це потрібно завдяки автоматизації мовним діям. Слухай, це ж насправді дуже крутий сценарій, коли, наприклад, людина залучається до виконання завдання тільки на певному етапі і немає завантаження. Наприклад, там юридичний відділ, якщо це класичні компанії, а не як ми продуктова там з тестуванням або А вже ж тематичною документацією. Людина обов'язково додався, але на певному етапі, але при досягненні певної умови. Це, як на мене, дуже крута автоматизація. Неочевидний сценарій, але вигода просто позитив від вигоди дуже великий, як на мене. так, саме так. І найтакий крутіший ще додатковий, скажімо так, ефект від такої автоматизації, те, що людина в момент, коли автоматизацією додається до цього завдання, вона отримує додаткове сповіщення про те, що вона отримала це завдання, тобто вона його бачить в розділі сповіщення, їй приходить, наприклад, пуш в мобільний застосунок про те, що у неї є нове завдання. І таким чином люди набагато швидше бачать завдання, на нього реагують набагато швидше, аніж якби вони були додані, наприклад, це завдання від самого початку і десь потім чекали, поки хтось прийде, їх штурхне десь, що ходи, там вже завдання чекає на тебе. Отже, такий у нас був четвертий приклад автоматизації. Розглянемо п'ятий. Це, власне, такий проста теж досить штучка, проте вона для таких перфекціоністів, як я, яким потрібно, щоб все було на своїх місцях. І коли, наприклад, є особливо в команді люди, які ну, їм не настільки важливі такі дрібниці, як, наприклад, зовнішній вигляд канбан-дошки. Або ж навпаки, там відповідність статусам. Отже, що робить ця автоматизація? Вона у нас реагує теж на зміну завдання. Якщо завдання знаходиться в групі маркетинг, наприклад, і переходить в етап виконано, то це завдання автоматично отримує статус готове. Тому що одні люди працюють із завданнями в власне дошках і совують ці картки по дошці, при цьому не завершується завдання. Десь зараз така чоловіча скупа сльоза прокатилася щокою Дмитра, тому що він часто команді нагадує, щоб люди завершували завдання. Ну, ось, власне, така автоматизація може, до речі, в цьому допомогти. І, відповідно, вона просто змінить свій статус додатково на готово, тому що нагадаю, що у нас в завданнях окремо розділені етапи канбану і статуси, тому що, по-перше, не всі завдання прив'язані до груп і до канбанів, а по-друге, це все ж таки трошки різні за своєю суттю речі, і не завжди етапи канбану відповідають статусам або частково, або ж навіть повністю. Тому що я бачив багато канбанів, де колонки відповідають за людей, за команди, тобто всі канбани використовують по-різному. Слухай, я Отже, зараз подумав, що нам треба примусово зробити такий бізнес-процес, таку автоматизацію, щоб точно ніхто не прогавив, особливо забудькувати члени команди. Якраз таке завершення буде класно дуже працювати.
Так, саме так. Отже, давайте створимо, наприклад, ще одну задачу. Тепер усе завершено буде. Через швидке створення, таке у нас теж доступне в канбані, якщо раптом хтось не використовував, не знав, це теж можна використовувати, користуйтеся. Отже, у нас є завдання, воно може бути, давайте, наприклад, мати статус в роботі, тобто ми його робили, потім, можливо, навіть призупинили, перевели в етап відкладено, а потім колись ми його завершили. І як зазвичай це люди часто роблять, хто прям канбаном активно користується, вони це от перекидають сюди у виконано. Але задача залишається, наприклад, в статусі призупинено за умовчанням. Тобто, от бачите, у нас тут пауза, така значок, от призупинено. Проте, якщо ми перейдемо в саму задачу, вона вже знаходиться в статусі готово. Ну, якщо оновити саму сторінку нашої групи, сам канбан, то тут ми теж побачимо зміни в карті цієї задачі, щойно вона провантажиться у нас, які покаже, що у нас задача має вже статус готово. Ось така проста теж автоматизація, проте яка вирішує, ну я ж кажу, такі питання, ніби дрібниці, з іншого боку, для деяких людей насправді ці дрібниці важливі, бо вони створюють зручність потім в подальшому використанні фільтрів, там виборок задач і аналізу, наприклад, ефективності співробітників, якщо мова йде про керівників, власне. Отже, такі у нас були простенькі дуже автоматизації, прості умовні дії. Далі підемо трошки до цікавіших, більш комплексних, тому що у нас приклади номер 6, 7 і 8, вони пов'язані між собою. Можна звернути увагу, що вони називаються онбординг крок 2, крок 3 і крок 4. І, власне, що у нас роблять ці автоматизації? Вони створюють друге, третє та четверте завдання з ланцюжку онбордингу після завершення попереднього. Як це, власне, працює? І у вас, можливо, є запитання, а де ж крок 1? А крок 1, власне, створює людина, коли запускає цей процес, створюючи завдання за шаблоном, наприклад. Це ми теж зараз подивимось. Отже, у нас є тригер завдання змінено. У нас є дії, що це група онбординг, статус готова і назва задача 1, наприклад, ознайомлення з продуктом компанії. І наступна дія це створення нового завдання. І це буде задача 2 уже. І відповідно у нас дублюється постановник і відповідальний з задачі, яка у нас завершена була. Є свій опис зі своїм якимось форматуванням, матеріалами, посиланнями тощо. Власне, вказана група, вказаний пріоритет. Отже, давайте подивимося, як така у нас автоматизація працює. Для цього ми перейдемо до нашої групи онбординг. Тут уже у нас є такі задачки, які я вчора дивився. Отже, давайте створимо завдання за шаблоном. Значить, у нас відкривається перелік наших шаблонів. Ми обираємо те, що нас цікавить. Це, власне, задача 1, ознайомлення з продуктом компанії. І тут у нас є свій опис, є матеріали, відео, стаття, тощо вказані вже якісь параметри. Давайте я зміню відповідального, наприклад, на свій другий аккаунт, для того, щоб ну, ми імітували те, що у нас інша людина, власне, заходить на цей процес онбордингу. І у нас створюється ось таке завдання. Відповідно, далі людина може з ним працювати, вона може його взяти в роботу, почати, перевести в етап, або автоматизація може це зробити, якщо у нас прості і дуже пов'язані між собою колонки канбану. Щось ознайомитись, подивитись, ну і далі, звісно, коли вона це виконала, там, можливо, коментар залишила, або що вона завершує таке завдання. Отже, ми завершуємо це завдання, оновлюємо, наприклад, нашу сторінку і бачимо, що у нас є вже задача 2 – налаштування робочого середовища. Відповідно, ми так само можемо взяти її в роботу, написати, що у нас все готово, або що у нас є труднощі, або я як постановник можу уточнити, тегнувши людину, щоб їй прийшло спеціальне сповіщення зі згадкою, наприклад, у тебе все вийшло, там, і так далі. Тобто можна з цим працювати в завданнях, ну і відповідно, коли людина завершить цю задачу, ми відповідно побачимо, давайте її пересунемо і в цей етап, ми побачимо задачу номер 3. Із нашого процесу це освоєння інструментів Sales Manager. І далі, аналогічно, у нас за тим же принципом у нас створиться і завдання номер 4, і так можна
до схочу, скільки вам, власне, потрібно, ви стільки і можете робити ті чи інші ланцюжки, будь то онбординг, будь то ще якісь процеси. Тобто це можна робити будь-чим. Насправді це може бути, наприклад, підготовка до івенту, і у вас цілий ланцюжок поступових завдань, які відповідають підготовці до організації якогось івенту. Там, наприклад, вибір локації, домовленості з підрядниками і так далі. І так далі. Деякі з них можуть йти паралельно. Відповідно, можна це теж умовними діями налаштувати і розвести, і таким чином заавтоматизувати типові процеси в компанії. Ось такий у нас приклад, і відповідно автоматизації 6, 7 і 8. Відповідно, ну вони виглядають однаково насправді. Тобто однаковий тригер, у нас змінюється тільки назва, під яку ми специфічно заточуємося, і власне зміст наступної задачі, яку ми ставимо. Ось такий приклад. Так, ти поки розповідав про сам сценарій, сам потік, який можна реалізувати, я якраз подумав, що, наприклад, нам можна було б це на прикладі на прикладі організації цих вебінарів тепер усе ясно робити. І ти в кінці якраз і підсумував, що воно ідеально буде, бо різні люди в різні етапи, в різні часи під'єднуються до цього або виконують різну роботу. Наприклад, там ініціюємо вебінар першим з шаблону, а потім, наприклад, дизайнеру зробити там, оновити шаблон сторінки, підключити форму, потім намалювати банери. Отак один за одним люди здають, підключають інших людей. І якщо це можна автоматизувати, ось так, воно виглядатиме дуже класно. Да, саме так. Тобто, будь-що, що має в принципі свою послідовність дій і вже стало напрацьовану. От як дуже чудовий приклад Дмитро привів, як наші вебінари, тому що ми вже проводимо його далеко не перший раз. У нас вже є сталі процеси по проведенню цих вебінарів, тому дійсно такі речі легко піддаються автоматизації саме за допомогою умовних дій без великих якихось процесів. Не обов'язково тут будувати величезні схеми, можна ось так буквально в кілька кроків це зробити. І саме цікаве, що це все ж абсолютно ноу-код автоматизація. Те, про що говорив на початку Дмитро, те, про що ми говорили в наших анонсах. Ну, тобто, жодного рядку коду тут не було поки що написано. Тобто, ну і взагалі ми сьогодні насправді тільки на останньому прикладі поговоримо тільки про якесь невеличке використання коду. А тут от повністю все з використанням просто звичайних виборів, якихось умов і написання текстів. Ну і звісно ж, кмітливості та креативності уяви, якби по тому, що можна з цим інструментарієм робити. Отже, рухаємося далі. Наступні у нас приклади: це автоматизації 9, 10, 11 та 12. Це теж одна група. Вона у мене, в принципі, була ще готова на минулий вебінар. Знову ж таки, для тих, хто у нас бачив попередній вебінар про розумні об'єкти, про використання розумних об'єктів. Ті пам'ятають, що ми там розглядали процес погодження, дуже примітивний, дуже елементарний, проте такий, який можна реалізувати, і, звісно, його логіку можна значно розширити. Умовні дії це дозволяють. Отже, давайте тепер нарешті детально подивимося, що у нас тут відбувається. Отже, у нас є тригер. На цей раз у нас це розумні об'єкти, які називаються відпустки. Відповідно, подія створена, тобто, коли людина створює нову заявку на відпустку, без жодних додаткових умов у нас є дві дії, які у нас власне тут відпрацьовують. Хоча друга насправді не обов'язкова. Ми про неї окремо ще поговоримо. У мене є для цього спеціально інший приклад. Отже, перше, ну і взагалі основна дія, яка тут відбувається, у нас змінюється ця ж відпустка. У нас змінюється її назва з того, що людина задала на конкретний порядковий номер, тобто у нас стає погодження відпустки, номер 00 і ID відпустки. Тобто, щоб у нас була чітка там нумерація супроводжувалася, і всі відпустки були однакові, форматовані, а не хто як назве. І далі виставляється відповідальний певний, хто, власне, відповідає за перше погодження. Отже, як це працює, давайте подивимося. Підемо до наших розумних об'єктів. Є у нас ось тут відпустки. І у нас, до речі, тут є
перелік цілий відпусток. Тобто ви можете бачити, як виглядають, коли вони стандартизовані, тобто всі назви гарненькі, у нас є номер кожної відпустки. Так, до речі, простіше і всередині кампанії говорити щодо того чи іншого процесу, там який має погодитись, тому що там, якщо говорити, ви бачили мою заявку наприклад, на відпустку, а їх там 3. Ну, бачив, не бачив, не знаю. А коли там можна сказати, а що з приводу там моєї заявки номер 16? Ну 16, тут давай подивимося, набагато простіше знайти і обговорити. Але це вже окрема історія про знову ж таки внутрішню організацію процесів. Давайте подивимося на. Знову ж таки, просту цю автоматизацію. Ми, наприклад, за мовчанням поставимо, що відповідальний у нас мій другий обліковий запис, ніби він створює. Давайте це зробимо. Ну і тут що ми напишемо? Там хочу у відпустку. Ну, знаєте, як люди можуть написати що завгодно. Вкажемо дати, що, наприклад, з 16 по 27 число, тип, наприклад, планова відпустка, можна додати якийсь коментар. Власне, ці речі ми розбирали минулого разу. Чому у нас поля ці обов'язкові? Ну, червоним тут світяться, да, тому що вони обов'язкові. І як взагалі це працює? Якщо цікаво, то можете подивитися власне на записі попереднього вебінару про розумні об'єкти. Він у нас є на каналі на YouTube. Отже, зараз ми просто зберігаємо і дивимося, що у нас ця відпустка одразу змінила відповідального на мій основний аккаунт, який, власне, має розглянути цю заявку. Також у нас змінена назва цієї відпустки на її порядковий номер. І ми можемо рухатись далі її там на якийсь додатковий розгляд, або далі на погодження, або відмову, що в залежності від того, підходить вона нам чи не підходить. Якщо ми, наприклад, її погодимо, то давайте подивимося, що у нас відбудеться далі. Далі ми дивимося на 10-ту дію, і тут вона у нас тригер має наступний: відпустка змінює етап на погоджено. І далі тоді у нас ця сутність знову змінює відповідального, наприклад, на якусь ще третю особу, виставляє, наприклад, ким воно погоджено і коли погоджено, і змінює етап на інший, той, якого у нас тут взагалі немає. Тобто, зверніть увагу, у нас тут є нова заявка, додатковий розгляд, і, власне, ну, завершити обробку, це у нас погоджено або відмова. Якщо ми погоджуємо цей етап, то точніше цю відпустку, то у нас, дивіться, перший етап змінюється. У нас стає він на затвердження, і він у нас, ну, ця у нас заявка рухається далі, тому що у нас тут є два напрямки: є перше погодження і є затвердження, і в них є відповідно свої етапи. І наша ця ж сама, одна і та сама заявка на відпустку може рухатись отак от через ці напрямки, через покоління по своїм процесам, коли у нас є, наприклад, погодження однією людиною, погодження іншою людиною і так далі. Звісно, є альтернативний спосіб. Ми можемо зробити розгалуження такою цілою суцільною гілкою різних етапів, коли погоджено тим і так далі, і теж під це налаштувати умовні дії. І, власне, з цим далі працювати. Ну і далі два ще фінальних етапи, які у нас тут є, фінальні, точніше, умовні дії. Це якщо у нас затверджена ця відпустка, то ми відповідно змінюємо додатково поля і створюємо коментар в цій сутності відпустки, що її узгоджено. Ну, для того, щоб у нас додаткове сповіщення прийшло людині, яка подавала заявку на цю відпустку, що їй погодили власне її відпустку. Тому давайте подивимося. У нас затверджено, ставимо, що цю відпустку ми узгодили і затвердили, і у нас з'явився коментар: відпустку узгоджено. Ну або ж аналогічний навпаки у нас може бути: якщо відхилено, то у нас відповідно ставиться, що в узгодженні відпустки відмовлено. Можна тут також розвинути ці сценарії, вказати причини і так далі, і таке інше. Проте наразі це у нас не основне в саме цій демонстрації. Тут головне показати, що ми можемо взаємодіяти таким чином з розумними об'єктами, з їх етапами, з різними напрямками і різними етапами, і таким чином будувати багаторівневі процеси різних узгоджень, погоджень, якихось передач справ, наприклад, або що, або що. Скажу чесно, що до нас доволі часто приходять клієнти, які запитують: ми бачили повноцінні бізнес-процеси в інших системах, чи є у вас бізнес-процеси, чи можна з цим працювати? Поки що, от прям щоб був якийсь розділ, в якому було написано там бізнес-процеси, і далі, знаєте, якийсь редактор зі стрілочками.
Поки що цього в нашому продукті немає, але той сценарій, про який зараз сказав Спартак, дозволяє реалізувати всі ті самі функції, про які зазвичай клієнти згадують, саме таким чином. Отак, от безболісно, ноу-код, без програмування, дуже інтуїтивно, і фактично ви можете закривати ці функції наявними інструментами USpace вже просто зараз. Так, саме так. Продовжимо далі. Буду ділитися тепер всім екраном, щоб показати трошки ширшу ще картину по умовним діям, тому що наступні умовні дії вони цікаві тим, що вони вже стосуються зовнішніх якихось сервісів додаткових. Власне, давайте розглянемо нашу 13-ту умовну дію. Це сповіщення про завдання. Ця умовна дія надсилає в Telegram сповіщення про новостворене завдання. Наприклад, якщо у вас є якась потреба, щоб сповіщення пішло в Telegram, або у вас є якісь люди, які не залучені в систему, але їм потрібно про щось дізнатися. Або ви хочете додатковий контроль для себе, тому що, наприклад, специфіка вашої роботи полягає в тому, що ви не завжди знаходитесь за комп'ютером, у вас не про все є можливість слідкувати безпосередньо в просторі. Можна, в принципі, вирішити це і таким чином. У Телеграма є можливість за допомогою просто URL-адреси, треба тільки знати просто, ну, банально загуглити або запитати в чата GPT, як саме формується ось ця URL-адреса, можна надіслати будь-яке сповіщення. І в даному випадку ми тут його собі налаштовуємо, що ми вказуємо, наприклад, сам текст сповіщення, це що створено нове завдання, назва завдання, ось підставляється завдання, назва, відповідальний у нас відповідальний ім'я і прізвище, термін такий-то, наприклад, посилання таке-то на це завдання, щоб ми могли безпосередньо одразу з цього сповіщення в просто повідомлення Телеграму, щоб ми могли перейти до завдання. Отже, давайте ми зараз зробимо ось таким чином. Я дещо зверну наш браузер і потягну його в сторону, щоб було видно наш бот, який для цього призначений. І давайте зробимо якесь завдання. Наприклад, зробимо завдання. Сповіщення про тепер усе ясно. Відповідальним вкажу себе, кінцевий термін. Давайте поставимо такий, щоб просто зараз. Ну і пріоритет давайте поставимо високий. Отже, створюємо це завдання. І дивимося, що нам прилетіло сповіщення, що створене нове завдання, назва, власне, те, що ми задали, відповідальний термін, посилання. І за посиланням ми можемо перейти до нашої задачі, яку ми, власне, створили. Отже, таким чином у нас можуть працювати взаємодії з зовнішніми сервісами, такими, наприклад, як Telegram. І тут у нас такий більш зрозумілий, більш людяний, скажімо так, формат цього повідомлення. Також є ще формат, скажімо так, менш людяний, але я вам його теж трошки покажу, щоб ви просто його не лякалися, якщо таке побачите. Ось бачите, у нас тут дуже-дуже-дуже багато якихось таких незрозумілих символів. Це трапляється, якщо ви скопіюєте таке посилання з вашого браузера, тобто протестуєте, наприклад, в браузері це посилання, там напишете якісь свої повідомлення. Текст, якщо буде кирилицею, ви отримаєте ось такі спецсимволи. Їх не лякайтеся. Попри те, що у нас ось така тут ніби жахлива картина, тому що ви просто скопіювали це з адресної строки звідси. Власне, це не змінює того факту, що все буде окей, про все вас сповістять. Наприклад, давайте знову повернемось до нашого екрану і підемо, створимо ліда, щоб побачити, що такого теж не варто лякатися і одразу панікувати, якщо щось відбудеться. Отже, давайте створимо у нас знову ж таки лід, тепер усе ясно. Ім'я вкажемо. Давайте я своє вкажу. Так, телефон. Давайте вкажемо просто випадковий. Давайте у нас якого там 33, 3 нулі, 2 дев'ятки, 2 вісімки. І електронна пошта, наприклад, у нас буде, давайте ось така. Її не існує, але
нехай ми її вкажемо просто для ну, зміркувань нашої автоматизації. І бачимо, що у нас прийшло таке сповіщення, що отримав новий лід, ім'я, телефон, пошта і посилання. Тобто, попри те, що тут ми бачимо якийсь жахливий набір символів, який ми не друкували, ми просто його скопіювали і вставили. Попри це, воно все працює як потрібно. А як же виглядає насправді, як простіше набагато працювати з цим телеграмом, як з конкретним прикладом? У мене є спеціально підготовлений документик з семплами, який показує насправді наскільки це просто. Тобто, у нас є якісь посилання, яке вам допоможе згенерувати сам ChatGPT, або просто Google і посилання на документацію того ж самого Телеграма, або будь-якого іншого сервісу. Це можуть бути SMS-провайдер, наприклад. Це може бути ще якийсь месенджер тощо. Тобто, це насправді, ну, Telegram — це як один із прикладів. І далі я собі просто сформував, а що я хочу отримати від нашого бота в Телеграмі, який я хочу отримати від нього сповіщення. І все, ось в мене є одне, ось в мене є інше. Я його просто скопіював, вставив в USpace і з ним попрацював. Це я спершу ставив в браузер, тобто оце посилання, якщо ми скопіюємо і вставимо в браузер, а потім скопіюємо звідси, вставимо в USpace, буде мати ось такий вигляд, тому що браузер його специфічним чином кодує. А якщо ж ми вставимо напряму, ось звідси я копіював і вставляв в нашу 13-ту дію в USpace, ми, власне, побачимо і ось такий формат тут. Тому можете сміливо теж користуватися і планувати якісь ось такі невеличкі взаємодії з ну тут навіть я не знаю, чи можна говорити про знання коду якийсь, якщо там Google дає пряму відповідь на те, як надіслати сповіщення в Telegram, ну і насправді це просто посилання, тобто коду як такого тут немає. Як на Ось. мене, це дуже класний сценарій, коли тобі треба продублювати нотифікацію якусь важливу. Наприклад, про те, що ви, звісно, ви будете отримувати, от як на самому початку, що можна запланувати справу, і вона з'явиться в календарі. Якщо є інтеграція з Google календарем, вона ще й в Google календар з нотифікацією потрапить. Але, наприклад, є типи повідомлень, про які ви точно хотіли знати просто зараз. А от Да. негайно. А зазвичай месенджери це те, що відкрито у вас у будь-який момент на телефоні. І якщо налаштувати таку автоматизацію, всі найважливіші справи, або найважливіші там, не знаю, зміну статусу угоди якоїсь, або там довгоочікуване закриття якоїсь угоди, воно буде прилітати саме в ваш обраний вами месенджер, і ви миттєво будете про це дізнаватися. Шикарний сценарій для того, щоб додавати ваги нотифікаціям з вашого юспейсі. Саме так. До речі, ще один із сценаріїв, як власне це можна ну, де це може бути корисним. Наприклад, є, я точно знаю на практиці, є відділи продажів, де немає чіткого розподілення лідів нових. Там просто працює такий акваріум з піраннями. Хто перший накинувся, хто перший собі забрав, той власне і має цього ліда. І як всім менеджерам одночасно дізнатися про появу нового ліда? Один із способів зробити це, щоб найоперативніше вони це побачили, зробили і одразу зв'язалися з клієнтом для миттєвого зворотнього зв'язку. Це в тому числі використання ось таких сценаріїв, де можна в групу в Телеграмі надіслати ось таке сповіщення. Тому теж можна брати на озброєння. А ми рухаємося далі. Я повертаюся вже з демонстрацією виключно нашого браузера. І у нас є фінальний такий процесик, фінальна умовна дія, про яку ми вже поговорили трошки раніше. Це, власне, отримання курсів валют. І це можливості вже, в принципі, схожі до того, що ми побачили з Телеграмом. Це теж дія, яка виконує веб-хук. І у нас, власне, є посилання на веб-хук. Це зовнішній скрипт, це, власне, може бути PHP скрипт або будь-який інший. Власне, як ви вже тут можете зробити. Тут уже треба дійсно трошки коду, але знову ж таки, ми тут говоримо вже про настільки велике розширення можливостей, просто наскільки у вас вистачає ресурсу вашого розробника або вашого натхнення поспілкуватися з чатом GPT або з Клодом, тому що, наприклад, те, що я підготував сьогодні,
мені не допомагав ніякий наш розробник написати жодної строчки коду для того, щоб відбулася ця автоматизація. Виключно моя допитливість і Клод в якості асистента штучного інтелекту, який знає все про все в програмуванні, якому достатньо людської мови сказати, що я хочу, і він мені віддає результат. Власне, у нас і відбулася ця автоматизація. Пам'ятаєте, ми сьогодні робили ось цю дію з курсами валют. Якщо повернутися до нашої умовної дії, ми побачимо, що у нас тригер угода змінена. Поле отримати курси валют значення так, і він робить далі що? Він змінює назад це значення на ні, щоб подальші зміни у нас не тригерили цю автоматизацію, і виконує якийсь скриптик, передаючи ID цієї угоди. І все далі, вся логіка відбулася на стороні скрипта. Вона сходила до API банку, забрала курс валют, власне, сходила по API до нас в USpace і поклала поля у відповідні. Точніше, значення цих курсів у відповідні поля. А це приклад такий дуже елементарний, проте він показує, що можна дуже легко далі розширити можливості умовних дій, якщо вам чогось не вистачає. Можна використати API USpace, просто стендалон, тобто ви щось на тому скриптику зробили, щоб відбулося додатково в USpace, чого, наприклад, ще не можна зробити поки що в стандартних наших діях, наприклад, я не знаю, порахувати якийсь там відсоток або ще щось зробити. Це можна зробити зовні і покласти в USpace, використовуючи наше API, яке досить детально описане, посилання на яке можна знайти у нас на головній сторінці внизу в футері. І з цим всім можна, звісно ж, розібратися як маючи програміста, так і за допомогою штучного інтелекту. Да, це не зовсім ноу-код, точніше так, це зовсім не ноу-код, тут ноу-код тільки перша частина цього всього процесу, і далі можуть бути набагато більше, набагато складніша логіка. Наприклад, ми схожим чином дуже. Точніше, навіть здебільшого такою логікою побудували взагалі свій білінг, тому що у нас дуже багато складних розрахунків, перерахунків термінів передплати, якихось додаткових речей і так далі, і таке інше. І це, власне, у нас теж використовує саме ось такий механізм автоматизації. Ту частину, яка може бути автоматизована просто діями, ми, звісно, використовуємо, ту, що ні, а такої чимало, вона, власне, використовує такий механізм, і це розширює можливості автоматизації, практично безмежно. Поки що, принаймні, ми не зіштовхнулися, мені здається, з жодним сценарієм, який ми не могли би реалізувати, використовуючи ось саме такий механізм, який дає вже максимальні, скажімо так, можливості в такій автоматизації. От ти якраз дуже класно підкреслив ту первинну тезу, з якої я починав. Про те, що USpace – це одночасно такі три сутності, в якій є і готовий продукт, який просто відкрили, можете ставити завдання, можете вести базу клієнтів. Треба трохи більше, щось автоматизувати, щось полегшити в щоденному виконанні використанні. Зробили. Треба більше гнучкості або складні інтеграції, і ця компонента теж є в USpace. Дуже круто, що ми гнучкі, що ми такі фундаментальні, продовжуємо це розвивати. Спартак, я так розумію, наші приклади сьогодні закінчилися. Насправді у мене є невеличкий бонус для глядачів нашого вебінару. Я про нього подумав саме в момент, коли сказав про обмеження якихось обрахунків, розрахунків в USpace. І у нас вже зовсім скоро вийде можливість робити розрахунки на умовних діях. Воно у нас поки що знаходиться в стадії тестування, тому я сьогодні, власне, ніякі приклади і не приводив щодо цього. Проте дуже хочу показати, щоб ви вже планували собі на майбутнє будь-які ось такі речі з використанням математичних операцій, як ми їх називаємо, всередині розумних об'єктів. Отже, швиденько збираємо якийсь приклад. Що я тут хочу вам показати? Наприклад, візьмемо суму угоди. У нас з'явиться, окрім стандартного
значення, плюсик, до якого вже звикли активні користувачі умовних дій, які ми сьогодні бачили і використовували неодноразово, з'явиться ще іконка такої функції. І якщо на неї натиснути, то у нас власне поле перетворюється на таку машину взаємодії з математичними операціями. І ми тут можемо взяти і, наприклад, розрахувати нову суму угоди, наприклад, вказавши наше числове значення і помноживши його, наприклад, на коефіцієнт 1,2, якщо ми хочемо додати там 20% до вартості угоди чомусь. Або ми можемо його, наприклад, розділити або відняти суму знижки, обрати, якщо у нас там таке поле, наприклад, буде якесь додаткове, то або там суму оплачено. Да? От у нас вже там є таке поле оплачена сума, ми можемо відняти його. І, власне, таким чином можна буде багато з чим працювати, розраховувати якусь кількість чогось, постійно додаючи нові значення, обраховуючи суми, і навіть з датами можна буде працювати за допомогою математичних операцій. Це оновлення ми плануємо випустити вже цього місяця, тому очікуйте і на нього теж, і воно розкриє ще також багато цікавих можливостей по використанню умовних дій, і ще менше коду знадобиться, щоб автоматизувати ті чи інші процеси в USpace. От тепер у мене все. Я І б міг тепер, насправді мабуть, усе ясно. я б міг насправді підсумувати, що тепер, от тепер усе ясно. От тепер І усе дякую ясно. тобі, Спартак, дуже за таку детальну розповідь сьогодні про інструменти автоматизації, які у нас є вже зараз, які можна просто негайно використовувати для того, щоб полегшити щоденну роботу з вашими рутинними процесами. Дякую, що розповів про умовні дії сьогодні. Сподіваюсь, нашим клієнтам стало більш розуміння про різноманітність і неочевидні аспекти або сценарії використання USpace. Перед тим, як перейти до сесії запитань-відповідей, а у нас сьогодні небагато запитань, але вони все ж таки є, я їх зачитаю буквально за пару хвилин. Так от, перед тим, як перейти до них, я хочу подякувати ще й команді USpace, яка щодня створює наш чудовий продукт, яка щодня дає йому розвиватися і реалізує наше бачення USpace. Дякую кожному з вас. Спартак, залишилася фінальна частина. У нас є дуже мало запитань, але все ж таки я їх прочитаю. Я так думаю, що все було вичерпно. Поки я зачитую, підпишіться на наші соціальні мережі для того, щоб постійно бути в курсі. І що? У нас є кілька запитань. Давай я погортаю. Так, від WT було запитання: чи буде повідомлення по справах? Це запитання прилетіло, коли ми обговорювали найперший сценарій. От ми Угу. щось запланували, є справа, і Да, якщо тут правильно зазначає от користувач, який підписаний WT, якщо ми є автором автоматизації і нам приходить справа, дійсно таке сповіщення наразі не приходить, проте буде приходити, скажімо так, не за горами. Ми працюємо якраз над тим, щоб розділити окремо дії автоматизації і, власне, ті, коли ви вручну створюєте, тому що ну логічно, що коли ви самі собі створюєте справу вручну, вам це сповіщення не треба. Проте з автоматизації хотілося би. А як можна обійти цю ситуацію зараз? І, власне, як це ну, досить логічно можна зробити? Це ви можете мати окремий технічний аккаунт для будь-яких автоматизацій, для того, щоб, по-перше, власне, всіма автоматизаціями керував оцей бот-аккаунт, всі сповіщення приходили, власне, від цього бот-аккаунта, всі доступи до цього керувалися теж ним. У випадку якоїсь, наприклад, додаткових питань, там, компрометації чи ще чогось, то ви теж якби маєте легке керування, ви одразу там прибираєте доступ з нього і все прибивається, і відповідно вирішується питання сповіщень самому собі. Ну а якщо ми говоримо про те, що ви самі створили автоматизацію і самі далі хочете отримати сповіщення, то ми, в принципі, я думаю, що до кінця літка вже вирішимо це питання. наступне запитання від нього ж: чи буде можливість ставити нагадування по справах та завданнях?
Так, наша технічна команда, до речі, просто зараз працює над цими механізмами в нашому роудмепі. Це прямо зараз знаходиться вже в етапі пропрацювання і первинної стадії розробки, щоб в умовних діях у нас з'явиться окремий екшен, який от там, де у нас створити, де ми бачили, що ми створюємо там якісь сутності, коментарі, листи, так само з'явиться можливість створювати сповіщення, в яке ви зможете вказати якийсь свій текст і так далі, і відповідно насилати таке сповіщення тому чи іншому користувачу. Клас. Так, і останнє запитання: чи буде можливість додавати прості функції в умовні дії, прорахувати кількість робочих днів, відсоток від суми тощо? Ну, мені здається, ти своїм спойлером вже відповів на це запитання. Да, саме так. Саме так. Математичні операції дозволять рахувати відсотки від суми, якісь там знижки і так далі, таке подібне. А тому, да, це все можна буде робити. Будете використовувати, сподіваюсь, вже найближчим часом. Чудово. Отже, дякую, Спартак. Дякую, Дмитро. Дякую всім нашим глядачам. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Сподіваюсь, що буде більше активності з боку користувачів уже далі, бо я відчуваю, прям, що як тільки підуть користуватися умовними діями, можливо, якраз наша Дар'я буде отримувати нові запитання, які не були поставлені сьогодні під час вебінару. Проте завжди знаєте, ви, звісно, можете це зробити. Якщо будуть питання, звертайтесь, ми радо вам підкажемо. Дякую всім, хто приєднався до нас. Дякуємо всім клієнтам-партнерам. Ще раз дякую всій команді, яка щодня створює наш чудовий юспейсі. Дякуємо Збройним силам України і до зустрічі. Гарного дня! Всім па-па!